фантастичні такі приклади на рівні України. Дуже добре, що є Володя Смолієв, це якраз один з ініціаторів, який впроваджував, і зараз буде супровід такий проєкт. Я попросив пане Володимира розказати про той досвід міста, а сьогодні вже в умовах територіальної громади і перспективи взагалі про неефективності в Україні, можливо, для територіальної громади Покарпаття. Доброго дня, шановне панство. Ігор, дякую за представлення. Насправді моя презентація, думаю, багато хто знає долину із таких цікавих, сьогодні, зокрема, на ICTV там було в новинах про те, що долина там яскравий приклад енергоефективності. Тобто цей бренд міста і території. Тобто і цей проєкт медичний, і інші наші європейські проєкти. Я хочу сказати, що вони є наслідком тої хорошої репутації, яку ми разом здобули і продовжуємо її підтримувати високо в умовах нашої нової об'єднаної територіальної громади, яку ми здобули на проєктах спочатку у сфері енергоефективності. Бо почали ми нею займатися ще у 2008 році. Якщо пригадаєте той час, коли про енергоефективність говорили про якусь приходь таких дуже правильних людей, які говорили про викиди СО2, про зміни клімату, газ по гривню 20, а для населення взагалі по 70 копійок, електроенергія взагалі смішні ціни. І там в мене буде презентація така одна цікава фотографія, що це все починалося і яка роль місцевої влади, навіть не державної, власне місцевої влади. Моя презентація така буде трошки побудована не на тому, щоб похвалитися, що є. Воно буде в кінці як демонстрація того, що можна збудувати на фундаменті, який усім вам, шановні колеги, варто би було почати будувати вже сьогодні. Почнемо. Почнемо з поняття, що таке енергетична загроза, взагалі маленький лейтмотив. Ще мені всі завжди говорили, що все я вмію робити добре, тільки коротко виступати не вмію. То я так на 15 хвилин часу скромно підготував 45 слайдів, але так собі вже засів, щоб я по 20 секунд не кожу. Трохи менше. Так, 10 хвилин. Так, енергетичні загрози. Тобто в нашій державі є дуже цікавий такий один тренд. Коли нас починає добряче приспічувати або по ціні на енергоресурси, або Росія нам різко стає не другом, у нас починають говорити про те, що треба економити енергію. На своєму віку в міській раді, на посаді заступника енергоменеджера, я бачив три такі хвилі. Сьогодні вона, мабуть, найбільша, тому що то, що Росія нам уже не другу, вже всі зрозуміли давно. Але ми ще тепер зрозуміли, що нам перерізали пуповину доступу до дешевої енергії. Шахти Донбаса, вугілля і так далі. Відповідно, оці два графіки, вони фігурували на презентації мого доброго товариша, мені теж покійного Анатолія Степановича Копця, якого називали батьком ефективності в Україні. І тут два графіки. Тобто це є ріст споживання в планетарному масштабі і перспектива скорочення запасів. Відповідно, якщо ми накладаємо ці два тренди докупи, то розуміємо, що при дефіциті ресурсів і збільшеному попиті ціна буде що робити? Рости. Відповідно, у 2008-2009 році він об'їжджав всі міста, розказував про те, що люди добрі, ціна на енергію не може бути така, як вона є. В Європі вона вже ринкова, у нас це гривня 20, в Європі вже давно 1 євро, то і більше за кубометр газу. І відповідно так бути не може. Це є енергетична загроза. Її суть полягає в тому, що ми вже сьогодні відчуваємо тиск дорогих енергоресурсів на гаманці місцевих бюджетів і на гаманці наших людей. А в перспективі нічого кращого очікувати не приходиться. Відповідно, що треба робити, потрібно діяти. Щоб бути успішною, громада могла себе називати успішною у впровадженні політики стану енергетичного розвитку, потрібно збудувати на рівні громади таку політику, яка може ефективно протидіяти цим загрозам. Мотивація, вона у нас, як правило, починається з останнього цього отречення, скорочення витрат. У Європі, у світі вона починається зверху, з питання охорони довкілля, клімату і так далі. Але якою би не була наша мотивація, за цю справу варто братися. І чому саме громади мають це робити? Тому що ми розуміємо, що де та енергія не вироблялася, споживається вона все одно в громаді. У домоволодіннях, на промислових підприємствах, на виробництві, на місцевому транспорті, у побуті, в бюджетних установах. Відповідно, як би ми не регулювали, як би ви не казали, що на державному рівні потрібно впроваджувати якісь технології там, ефективної генерації, допоки ми не будемо породжувати надмірний попит на енергію, доти генерація не буде
скорочувати свої обсяги виробництва. Це так само, як у магазині, тобто можна боротися там із якимось надмірним попитом, тим, що ми будемо прижимати виробників і казати, там робіть менше цукерок, тому що вони містять цукор, вони погано впливають на здоров'я. Та ні, краще покупця виховати і навчити його купляти товари, які не шкодять здоров'ю. І тоді не буде попиту, тоді виробник буде змушений зменшити обсяги. Неефективність не варто робити безсистемно, потрібно вибудовувати політику. Така політика повинна вести до чіткої послідовності впровадження заходів. Тоді, в 2008, 2009, 2010 році був дефіцит ресурсів, говорити про те, що було надмірно багато грошей, не приходилося. Відповідно, доводилося починати з малобюджетних заходів. Цими малобюджетними заходами, в першу чергу, є зменшення нераціонального споживання. Тобто в долині у нас був такий приклад простенький. Коли ми запроваджували енергоменеджмент, у нас в одному із садочків взагалі заощадити можна тільки те, що можна виміряти. Якщо ти не маєш виміру, якщо тобі рахунки за енергію приходять в кінці місяця місячною сумою, і ти дивишся, минулого місяця було так, цього місяця так, а чого воно так? Хто його знає? Вроді там якась труба протекла, вроді там якась батарея не догріває. Хто це може виміряти? Ніхто. Ми запровадили щодобовий енергомоніторинг, і в одному з садочків виявили цікавий факт, що на вихідних споживається води більше, ніж за тиждень в цілому. Виявляється, просто в тому садочку одна із тих працівниць брала на вихідні коврики і гарненько їх мила водою, за яку платив бюджет. Ліквідувавши це, тобто ми скоротили споживання води майже вдвічі за місяць по цьому дитячому садочку. І таких прикладів є тьма. По долині воно дало можливість скоротити споживання десь на 5-10%. І це при тому, що в нас не централізована система опалення, при тому, що в нас немає кілометрів дірявих труб і інших таких проблем, які мають міста, громади із централізованою системою опалення. Систему слід будувати із політичної волі, далі необхідно кадри, відповідно, і будувати цю систему, на горі якої вже будуть власні інвестиції є, а сьогодні, на відміну від того періоду, коли ми розпочинали, грошей є достатньо. Тобто ні одна хороша ідея без фінансування не залишиться. Це майже те саме. Та тим фундаментом є енергетичний менеджмент, і це саме те, що варто почати всім впроваджувати вже сьогодні. Нарешті, за 12 років моєї роботи в цій сфері, держава нарешті спромоглася прийняти закон про енергетичну ефективність. В 2021 році президент України підписав закон, який зобов'язує вже громади розробляти плани стану енергетичного розвитку і в перспективі витрачати 1% бюджету на енергоефективні проекти. Питання, на що витрачати, це вже питання того, чи громада розуміє свої проблеми і розуміє ті точки, куди потрібно першочергово залучати фінансування. Я думаю, що всі вам знайоме слово енергоменеджмент, але в більшості з вас воно асоціюється із банальним моніторингом. Це те, що я сказав, з того і ми починали. Моніторимо кожного дня, впроваджуємо ліміти, контролюємо використання, плануємо зменшені суми, відповідно, не дозволяємо допускати нераціональне споживання. Але енергетичний менеджмент – це значно ширше поняття. По-перше, це енергомоніторинг. По-друге, є опції, які є. Наступне. Опції, які не всі використовують. Енергоменеджер в громаді – це є особа, яка може і повинна притягувати ресурси в громаду. Якщо є людина, яка день і ніч, скажімо так, робочий, 5 днів на тиждень займається енергоменеджментом, яка розуміє проблеми кожної будівлі, саме вона генерує для міського голови, для міського керівництва відповідний порядок денний, куди і що потрібно першочергово інвестувати гроші. Якщо ця людина є спроможною, не всюди це можливо добитися, не всі енергоменеджери англомовні, не всі енергоменеджери є проєктними менеджерами, але енергоменеджер може писати проєктні заявки, так як це було в Долині. Ми залучали кошти на енергоефективність у міжнародних донорів. По-четверте, це є особа, яка відповідає за комунікацію в громаді, тому що енергоефективність – це не тільки бюджетні заклади, це є і житловий фонд, а там сьогодні діє програма «Енергодім» Державного фонду енергоефективності. Там без комунікації з владою громада не може бути успішною, якщо ті ОСББ кинути на самоплив. І саме останнє, але дуже цікаво, це те, що ми впровадили в себе і чим енергоменеджмент може бути цікавим для громади і економити ресурси. Ми зробили дуже просту річ. Всі ваші громади мають певні бюджети розвитку, великі, невеликі, витрачаєте кошти на проєкти капітального поточного ремонту.
в тих всіх проєктах є 2,5%, які ви платите технічному нагляду. Ми взяли дуже просто, вивчили нашого енергоменеджера на інженера технічного нагляду, дали йому зарплату, і він з кожнісінького кошторису економить 2,5% для громади на технічному нагляді. Друга наша ідея – це є енергетична сертифікація. Всі ви стикалися, напевно, з веденням будівель в експлуатацію, появилося таке нове слово, як енергетичний паспорт. На ринку коштує від 10 до 20 тисяч гривень. Навіщо за це платити кошти? Якщо ви можете вивчити в Інституті нафти і газу за 5 тисяч гривень свого енергоменеджера, на енергоаудитора, дати йому інструментарій, і він може ті сертифікати робити для вашої громади в 10 разів дешевше. І плюс, якщо це зробити при комунальному підприємстві, можна забезпечувати енергетичною сертифікацією, скажімо так, в долині от хоче чоловік здати будинок в експлуатацію, наше йому бігати у Франківську, Львів, шукати в інтернеті тут на місці, в комунальному підприємстві, замов цю послугу і дай можливість місту заробити на цьому кошти. Отака модель, отака модель функціонування енергетичного менеджменту, на сьогодні ми прагнемо до неї в долині. Ми плануємо оту штуку, яку я називаю муніципальний енергоаудитор, використовувати і для підтримки ініціатив наших ОСББ по програмі «Енергодім». Тому що сьогодні ті по тій програмі, якщо є громади, в яких є багатоквартирний житловий фонд, знають, що громада ще навіть не прийнявши рішення про участь у цьому фонді, повинна вже заплатити за енергетичний аудит. Це орієнтовно 1030 гривень. Якщо громада його фінансує, фонд компенсує 70% витрат. Але потім, якщо громада не приймає рішення йти далі, вона повинна ті гроші повернути фонду. Якщо у місті буде власний підрозділ енергетичного аудиту, і енергетичні аудити можна робити на за кошти місцевого бюджету, так як ми зробили проєкт європейському комдеп, який ми реалізували в 2015-2019 роках. Пройтися по всьому багатоквартирному житловому фонду, дати людям в руки, ось вам звіт енергоаудиту, ваше діло, тут є заявочка, зверху напишіть, відправте у фонд, а ми вам допоможемо в наступних кроках. Відповідно, в такому випадку, навіть якщо ви новий голова, політична сталість відділу енергоменеджменту вона забезпечується. Ну, уявіть собі, що Іван Ярославович прийшов на зміну там Володимиру Степановичу світлої пам'яті, приходить там, ти хто такий? Архітектор, зрозуміло, що ти робиш, ти хто такий? Земельник, ясно, що ти робиш, ти хто такий? Енергоменеджер, що ти робиш? Тобто ви зразу критично піддаєте аналізу то, чи ефективна ця людина. Він починає казати, дивіться, я там планую, моніторю, а я ще економлю тут ресурси, я ще залучаю тут все, молодець, вже могу піти працювати. Так повинно бути і всіх наших громадах, енергетичний менеджмент повинен мати політичну сталість і бути затребуваним і бути ефективним для громади. Те, що я хотів сказати, наступний слайд, ще один наступний, то, з чого починалося. Усі багатомільйонні інвестиції в Україну, оце вже майже останнє. Всі багатомільйонні інвестиції в Україну, в тому числі в громаду, починалися в 2009 році із оцеї поїздки. Це проваль місцевого самоврядування і нашої зруйнованості з вами, як очільників громад, для того, щоб протидіяти певним викликам. Це є поїздка в Брюссель на підписання угоди мерів в 2009 році. Володимир Степанович, світлої пам'яті Анатолій Степанович, копець Біляних комісар з енергетики Європейського Союзу Андерс Піблкс. Тоді, у 2008 році, коли Євросоюз започатковував цю ініціативу угода мерів, жодної копійки Європа не давала Україні під такі проекти, як, зокрема, ми взяли на утеплення багатоквартирного житлового фонду, під інші проекти в сфері енергоефективності, НЕФКО, фонд енергоефективності і інші. Ми приїхали 10 громадами, зібралися до квартири окремої розповіді, показали, що ми є, що ми щось робимо, а ми енергоменеджмент у себе впровадили, ми там трошки ресурсів своїх витрачаємо на енергоефективність. Європа була в шоці. Наступного року вже з'явилися маленькі інструменти підтримки, які сьогодні доросли до того, що Європа інвестує близько 3 мільярдів євро в енергоефективність України. Все започалося з маленької ініціативи 10 маленьких громад, в тому числі долини. Сьогодні, якщо б ми могли на базі нашого прикарпатського регіону, використовши досвід долини і інших громад, які є успішні в енергоефективності, збудувати таку систему, щоб ми могли на всіх рівнях, на київському, на брюссельському сказати, дивіться, ми єдина область в Україні, в якій всі громади мають енергоменеджмент. У нас є місцеві енергоаудитори, ми там витрачаємо певні кошти, у нас є спільні програми. Я думаю, що кілька мільйонів євро Європейська комісія зможе цільово давати на розвиток нашого регіону, тому що це буде щось, чого немає ніде в Україні.
Я дуже хотів би, щоб ми це зробили, щоб ви зрозуміли, що енергоефективність може стати тим рушієм розвитку вашої громади і тим, на чому ви, як очільники громад, будете робити акцент перед вашими виборцями, зокрема. Тому що залучені кошти у енергоефективність вашої громади, вони на виході є інвестиціями в вашу громаду. Наприклад, навіть нашого проєкту «Дефельне будинку» покласити, будь ласка, в кінець, майже самий кінець. Ось оцей проєкт. Тобто ми 30 будинків утеплили, змінили якісно вигляд міста, змінили енергетичну ефективність цих будівель у кращу сторону, продовжили термін експлуатації будівель, а саме головне, ми підтримали високий рівень, який нам дозволяє надалі ефективно залучати кошти. Цього я бажаю і вам, і буду радий вам цьому допомогти. Дякую. Дякую, Володимир. Насправді це так. От будь-яка зекономлена гривня на енергетиці, це гривня інвестована в муніципалітетну економіку. Новий Васильович, так? Колеги, я зачарований. І, пане Іване, мати щастя, таких мати прекрасних спеціалістів, як ви маєте. Коротко, ви цим займаєтесь цього року. В лікарні поміняв котел, поміняв насоси. Зрозумієте, на даний період електроенергії брав десь 1400 кВт в котельні, беру сьогодні 100. Газу брав десь 600 кубів, зараз 240-250. Але на виході нічого немає, бо ще більше треба платити, ціни зросли. От що ми економимо, але в нас трошки інше є. Був на ще один такий маленький приклад, коли в нас був проєкт «Нефко», і ми планували, суть його була, що ми мали поставити прикопальний котел в садочку і сонячні колектори. Коли ми починали проєктування, приходить проєктант і каже, дивіться, у вас садочок не утеплений, то треба 500 кВт. Ми тут подивилися, та чого 500, а менше? Він каже, ні, та стіни не утеплені. Він каже, добре, ми його утеплимо. Ми відклали це трошки, залучили кошти в той садочок, поставили там 200 кВт-ний котел, стає отак. Заінвестували би втричі дорожче тоді на тому етапі. Тобто заходи потрібно робити правильно, це те, про що ви говорили. Тобто спочатку енергоменеджмент, потім термомодернізація, аж потім котли. І відповідно, якщо ви говорите про те, що ви не заощадили гроші, не заощадили, бо ви могли платити ще більше. Це видатки, яких ви уникли. Тобто це дуже важко порахувати, але повірте, якщо порахувати, це дуже, дуже космічні суми. Дякую. Юра, Я, звичайно, теж писали один проєкт якраз по навчанню. Ми хотіли тоді ж на рівні районів зробити такі, хоча б на рівні районів. «Нафтогаз», знаю, готує. Єдиний нюанс, їм групу треба. Поодиночно вони не цей. Тому я звертаюся. 10-15 осіб. Так, тому я звертаюся до вас для того, щоб ви хоча б ви змогли. Я тоді не зміг, чесно кажучи, назбирати 15 чоловік. Ви можете зараз це зробити, тому що ви самодостатні, скажімо так. Друге питання, скажімо так, крім того, ти не договариваєш, тому що спеціалісти тут ти випустиш. А пістолети, які він буде міряти, тобі треба ще купити. Він теж трошки коштує грошей. Так що, все красиво, але не так все красиво. Але дуже, дуже потрібна ця штука, це вам серйозно говорю. Це зараз топ всього. Енергозбереження. Чим менше газу ми візьмемо. Все буде красиво, то треба клонувати його і кожну громаду. Я думаю, що дівчата трошки якось розробленіться. До речі, якщо про конкретику, пане Юрій, то ми, до речі, в бюджеті нашої громади програми ефективності заклали кошти на навчання фахівця нашого. Я би був радий, якщо б з подачі і з підтримки асоціації, ми б запустили таку пілотну групу з 15 приблизно громад, ми б прогріміли повірки на цілу Україну. До нас би фондові ефективності їхав підписувати меморандум. З проректором цих питань я можу домовлятися, коли буде зробити. То я за це беру. Чудово, дуже дякую.